Зелений піксель та український стяг на шевроні. Одягнути українського бійця у військову форму коштує близько 50 тисяч гривень. Пошиття амуніції – справа копітка і потребує чималих зусиль та потужностей, аби одяг справді був якісним. Один з українських виробників нині шиє комплекти для бійців. Лідія Середюк побувала на виробництві і бачила процес на власні очі. Звук швейних машин не замовкає ні на хвилину. Тут створюють військову амуніцію. Те, без чого боєць не зможе ефективно воювати. Надія шиє підсумки для носіння патронів. Я шию сумочку від початку до кінця. Спочатку пошию кришечку, а потім буду шити саму сумочку. Це закритий підсумок під два магазини. Сергій – дизайнер тактичного спорядження. Розповідає, найголовніше, аби його було зручно носити. Тому під час розробки прислухається до думки військових. Віддаємо на тести і після цього є якісь побажання. Вони кажуть, що ця кишеня зайва, це можна перенести. З початком повномасштабного вторгнення Росії частина працівників і, зокрема, засновник компанії долучилися до українського війська. Спорядження та одяг зі швейних цехів вирішили віддати нашим оборонцям. В перші дні повномасштабного вторгнення ми надали допомоги приблизно на 50 тисяч доларів. Вже у березні виробництво відновили наповну. Кількість працівників довелося збільшувати, зважаючи на попит на амуніцію під час війни. Тепер таку форму для військових шиють значно швидше, ніж раніше. Зразок наших останніх бойових штанів з інтегрованим наколінником. Його можна як дістати, так і вставити. Це теж наша нова розробка. Це кітель-штурм. З грудей прибрані на кишенях будь-які блискавки. Якщо ти будеш використовувати кітель з плетеновкою, щоб в цих місцях, коли плита давить на груди, щоб нічого не віддавлювало. Частини майбутніх плетоносок шиють у цьому кабінеті. Більшість процесів виконують на спеціальному обладнанні. На что всегда уходит много времени, это на наметку и на мелкую отстрочку. Вот на это все мы делаем. Кошельки, пришивание молнии на кошельки, отстрочка вот таких вот маленьких окошечек. А ось цей пристрій лазером формує візерунок на тканині. Так, роблять додаткове маскування для шоломів і вже готовий виріб виглядає ось так. При попадании света не было никаких бликов, издалека как бы боец был незаметен. А тут в конструкторському відділі робота пов'язана з творчістю та креативністю. Українську символіку та мотиваційні написи зображують на спеціальних патчах. Їх військові кріплять до форми. Ну, ви бачите, яке натхнення? Це все за Україну. Україна, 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 куди не глянеш, Україна. Буває така трошки, вона буває добра Україна, з добрим вечором кажуть, да? А буває вона така трошки зла, така собі Battle Witch. Тобто це гарна, добра дівчина українка, але коли небезпека, коли вороги, вона таку масочку надіває на себе, так? І тоді ворогам приходить отакий кінець, звездець. Бо це єдине, чого може очікувати російська армія на нашій землі. І поки українські військові на передовій протистоять агресору, робота в тилу не припиняється ані на мить. Лідія Середюк та Микола Довгий, 5 канал.